Євангеліє відкриває перед нами некий механізм, як знає сатана впливати на життя людей. Причому про то говорить не хтось, а сам Христос. Ведь книжники і фарисеї знали, що существує ворожка. Знали, що существують люди-сатаністи, котрі знають некі маніпуляції робити, і до чоловіка, котрий незахищений, може зайти і наробити біди. Сказано в Євангелії від Луки в 11 главі. Ісус Христос був ізгоняючий бісов. І от одного разу, коли згнав біса із німого чоловіка, то німий, котрому казали, нігде говорити не буде, бо то він так ся родив, а вже то не ісцельно. Но доста було вийти бісові із чоловіка, і чоловік став говорити. Значить, що сталося? Коли нормальний чоловік передається власті сатани, сатана собі може влізти в душу, в мозк влізти і остановити всі ті центри мозгові, котрі відповідають за річ. Чоловік вроді не падав на землю, не текла піна з вуст його, як то буває у біснуватих, но чоловік не говорив, німий був. Ну от прийшов час, коли Ісус ізганяє беса, і чоловік став нормальний. Ісус ізганяє бісов. Це всі чули, знали. Но що предложили книжники і фарисеї? Як об'яснити, що Ісус ізганяє бісов? Хто він такий? Та він простий чоловік, но він маг, великий босуркун, чоловік, який знає ворожити. І силу князя бісовського Вельзевула ізганяє бісов. І так люди определили, книжники і фарисеї, що Ісус ізганяє бісов, бо він великий ворожіля, колдун, босуркун. Но Ісус відповідає їм дуже акуратно. І якщо прийшов такий час, що сатана, ви кажете, я силу Вельзевула зганяю, і зганяє другого сатану. Та що сталося з сатаною? Розділився сатана. Та значить прийшов його конець, бо невозможно зайти у дом сильного і викрасти дом, поки чоловік вдома у силі. Можеш зайти в чужий дом, пов'язавши чоловіка, потім роби, що хочеш. Так і сатана залізає в чоловіка, пояже йому руки і ноги, пояже йому його чувства, то розум відбере, то силу відбере, то бесіду відбере. І чоловік стає біснуватий. Так, коли біснуваті кричали, називали Ісуса, що ми знаємо, хто ти, Син Божий, ти прийшов преждевременно мучити нас. Но використовували голосовий апарат самого біснуватого. Самі біси голоса не мають, вони духи. А от залізши в чоловіка, вони апаратом чоловіка починають управляти. І вже не чоловік кричав, він лише виконував їхню волю. Но кричали біснуваті. І много раз нині ми видимо, як люди хворі, біснуваті, і здають страшні звуки. Страшні якісь гульні звуки, низькочастотні звуки. То сатана використовує апарат чоловіка для того, щоб самого чоловіка опозорити, других настрахати. Но ведь, а якщо нині чоловік біснуватий стане якимось начальником, директор завода, біснуватий директор розжене всіх робочих, производство загубить, а йому все одно він біснуватий. А кить його ще після розвала завода покладуть губернатором, розвалить регіон. А якщо покласти ще вище, куди б не йшов біснуватий біс або біси, які в ньому, починають робити на розвал. Ну, якщо Ісус нині обвиняємий в тому, що Він ізганяє бісов силою Вельзевула, то Ісус приносить нині об'яснення. Якщо ви уверені, що я ізганяю силу бісовського Вельзевула бісов, так, значить, не є міра в самому бісові. Значить, розділилося царство його. Прийшов йому конець. Другого, як каже Ісус, я ізганяю бісов, ви кажете силу Вельзевула. А от апостоли мої, ваші єдиноплеменники, пішли на проповідь і зганяють біса іменем Ісуса Христа. Так вони вам будуть тепер на страшному суді, судді. Вони вас будуть за язик наказувати, що ви таке прямое проявлення дара Божого не оцінили, аж каже Ісус, як Син Божий, перстом Божим ізганяю бісов, так значить достигло до вас Царство Божоє. Месія вже прийшов, і Месія має власть ізганяти бісов, так як і іменем Месії і зганяють ваші іноплеменники. І донині в церквах і монастирях проїсходить
невидимое чудо. Маса людей, біснуватих, лишаються біса іменем Ісуса Христа, стають свободними через сповіді причастя. Зачастую, може, деколи і не до кінця осознавав чоловік, що в ньому сиділо, коли чоловік був нервний, спильчивий, такий був готовий за одно слово чоловіка убити, дом запалити. Но потім одного разу в церкві Господній через Євангеліє, через слухання Слова Божого, через проповідь, через ісповідь, Божа благодать касається з серця, і чоловік ізнутрі каже: «Господи, помилуй». Коли перший раз наші люди стали з часів Кирила Мефодія і вчули голос «Кіріє елейсон», «Господи, помилуй», таке то воістину було велике благо, бо Кирил і Мефодій привели його «май красно». Від чехи перевели «пане, змилуйся». Воно не звучить по-духовному. Но Кирил і Мефодій вибрали у нашому язикові таку стандартну формулу, яка донині гріє і радує душу. «Господи, помилуй». І коли душа повість «Господи, помилуй», доста два слова. Господь іде милувати, жене вон сатану, котрий деколи притається там у середині, такся притаїть, а внушає чоловікові це жоні. Але до церкви не йди, а йди рідко, та й причащайся рідко. Зачем тобі добрі діла робити? І в результаті незамітно сатана може чоловіка послабити. Но кожен раз, коли чоловік приходить до церкви, а сатана десь притаїв, і вдруг вся церква співає «Господи, помилуй, Кіріє елейсон». І тоді сатани скопом тікають вон. Вони не видержують этого огня простої, но такої унікально сильної молитви, як це вираження. Наша літургія починається з слов священника «Благословенно є царство Отця і Сина і Святого Духа». Люди кажуть «Амінь». І потім на кожне прошення миром, з мирним духом Господу помолимся. І церква співає «Господи, помилуй». Помилуй нас, Боже. Ці молитви настільки прості. Для них не треба множество. Є молитви особливо сложні, молитви іконам, молитва святим, молитва на якісь віддільні случаї, но в богослуженні молитви краткі, і в них звучить голос Ісуса: «Єслі о персті Божої ізганяю бісов, значить достигло до вас Царство Божие». Коли кріпкий хранить свій двір, то ніхто не посміє в нього зайти, а хтось прийде сильніший, ясно, що победить його. Якщо християнин сповідається, причащається, і кожен день не лінується казати «Господи, помилуй», но вже слабий, так се наробив, паде, уже такий слабий. І падаючи на постіль, скажеш «Господи, помилуй», і заснув. Господь буде оберігати твій сон, бо ти казав Господу «Господи, помилуй». Многі віруючі знають красоту, якое благо бути віруючим, яка радость велика приходить у душу, коли з тобою Господь. Коли Бог деколи рішає твої вопроси так мило і акуратно, по словам Давида, псалмопевця, що возложи на Господа печаль твою, проблеми твої, задачі твої, і той це припитає. Той поможе тобі то рішити. Уєдно з Господом виясняється, іде успішно люба робота, люба задача, даже війна. Равнопостний князь Владимир, рівнопостний князь Константин, вони йшли на війну захищати свою землю з іменем Господа. А що ж невіруючі люди? Невіруючі люди думають так: я до церкви не ходжу, нікому ніч не кажу, і мене ніхто не кне. Я буду нейтральний. Еті люди не церковні, зачастую примітивно, не маючи доброї освіти или, навірно, церковного воспитання, обманюються. Христос на ній Євангелії каже: «Хто не зо мною, той проти мене». Середини не є, нейтральної полоси не є. Ти приступив до Бога, значить сатана відсікається. Отступив від Бога, сатана приступає. І якщо до церкви не ходиш,
Гарантовано чоловік вдома во власті сатани. Йому ся видить, що він такий герой, розумний. У нього доміно, шашки, шахмати, риба, охота, цимбори, п'янки. Їм ся видить, що вони передові люди, а їх слабі жони пішли до церкви молитися. А ведь іменно молитва жони спасає невіруючого чоловіка, а невіруючі люди мають добре помнити. Якщо в них не буде желання великого сказати: Господи, помилуй, хочу бути з Тобою, тут неумолимо приступає сатана. Що ж до ворожок, то ворожки, або ворожелі колдуни, босоркуни є люди, які виконують некі маніпуляції сатани, імітують, нібито вони роблять движення, а всю остальну роботу продовжує діяти сатана. Ведь ворожка ведь теж має свою молитву. Правда, вона призиває не ім'я Божоє, а призиває ім'я сатани. І сатана прибігать. І якщо ворожка ворожить другому, так вона лише просить сатану: ти у мені сидиш, та сядь і в сусіду. Сатана виконує команду. Но якщо достиг сатана до сусіда, а сусідка перекрестилася і сказала: Господи, помилуй, помолилася, причастилася, то сатана наривається до неї, розшибає своє чоло на силу духовну, на той панцир, яким захищена ота жона. От чому ворожки не діють на людей православних, церковних. Не діють, не мають сили, бо там Господня сила охороняє кожного християнина. Причому кожен християнин православний має персонально свого охранника – ангела-хранителя. Мало того, коли він повінчався, дістав ще ангела для сім'ї. А потім, коли посвятив дом, іще один ангел-охранитель дома стає. Скільки ангелів-хранителів ми маємо, коли на нас нападають сатанські люди, або по волі ворожок, гадалок, сатаністів сатани налітають, но нариваються на силу Господню, на добрий духовний захист, вони отпадають. Один проповідників сказав так: коли мися хрестимо, то рядом прибуваючий сатана, як довбню по голові дістає, як огонь його палить, отлітає. Така велика сила слов «Господи, помилуй» і, казало бися, нашого простого кресного знамені. Непростоє «Господи, помилуй», непростоє нашої кресної знамені, в ньому велика благодатна сила. Користуємося, хуснуємося цими Божими дарами, бо, поступаючи в цьому світі, любя молитву Господню, починаючи «Господи, помилуй», котра нас потім відкриває покликати молитвою Царю Небесний Духа Святого на поміч. Ми много раз видели, як в цьому мірі наші вопроси рішаються намного легше, якщо з нами Бог. Пророки співали: «З нами Бог, розумійте, язиці, порозумійте, народи всі, з нами Бог, і не смійте на нас нападати. З нами Бог, розумійте, народи». І ми, православні, завжди помнили ті прочі слова, бо іменно вони нас і тут на землі спасають. З нами Бог. По апостолу Павлу: «Якщо Бог зо мною, хто проти мене?» То кожен раз такий чоловік і є, живий, смілий, нікого не боящийся. По слову Христа: не бійтеся. Іменно православні християни не бояться, бо так поступаючи і тверді в любві, в совершенні в любві і в добрих ділах, но в вічності, єдно зо святими, і будуть мати награду Царство Божоє. Амінь.